ситуація складна і в моїй сім'ї. Так склалося, що в мене вагітна дружина, 10 днів до фактично народження дитини, і вона з своєю мамою, вони були поруч, мати допомагала, також захворіли на COVID-19. І наразі лежать в Києві, в квартирі, мої друзі привозять і продукти, допомагають. Але я рахую, що цими проблемами повинен перейматися я, як батько, як чоловік. Тому з сьогоднішнього дня фактично я після цих нарад, після вирішення цих соціальних проблем, я напишу заяву про відпустку, і я мушу бути з також з сім'єю і дати можливість народження першої дитини в своєму житті. Тому я хотів би, щоб і ви, сміляни, з розумінням віднеслись до цієї, так би мовити, події в моєму житті. Я не збігаю з міста, я на телефоні, я несу відповідальність, і ніяких політичних дебатах там я не беру. Наразі ситуація складається таким чином, що я також повинен бути біля своєї сім'ї.